Слава Україні! Слава ЗСУ та всім збройним формуванням і людям, які наближають нашу перемогу. Нарешті, за довгий період часу вибралися на пошуки, вибачайте, що довго не було. Багато різних нюансів. Зібрали сої, ось ззаді мене. Ходимо по стерні, ну і попадається всякий шмурдяк, оскільки неподалік смітник був. І в мене є перша цікава знахідка, хороша. Ну як, цікава знахідка – це вже друга, тому що перший випав гудзик калісоний по Другій світовій, а зараз є гудзик з орлом. Переходимо до перегляду знахідки. Ось тут була перша ямка, я її ще добре не закопав, рішив продзвонити. Тут був уламок ложки алюмінієвої. І ось такий красень. Такий красивий гудзик випав по Першій світовій, Російська імперія. Шкода, що без вушка, значить відірвалося вушко, але дивіться, як збережено класно. Зараз фокусує, класно збережено, ставимо в шмуртячницю і продовжуємо наш пошук. Отже, вирішив. Закопав ямку ось перша, що була, друга ось тут була, я її закопав. Вирішив ще раз просигналити, і був цікавий сигнальчик, ось він, бачите? І це, походу, монетка, копійчушка. Оп, зараз подивимося, що в нас. Дивіться, яка класна. Збережено також класно, оскільки тут піщана земля. І це, походу, це 5 грош, друга річ посполита, зараз фокусує, ось бачите, 5 грош, зараз трошки протру і подивимося, що за рік. Ось, я їх протер, дивіться, як збережено, 1923 року, річ посполита. 5 грош, ось тут трошки в іржі, в окислах, але нічого, приємна знахідка. Перша монетка, перша копійка, ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Зараз ще раз тут перевіру, покручуся, можливо, ще щось цікаве буде. І так, був у мене тільки що поверхневий сигнал, ось бачите, зараз сліди від комбайна. Ось тут піном я пошукав і ось. Я думав, що це буде шрапнель, але я помилився. Помилився, оскільки це кришка від люльки. І на мою особисту думку, період Першої світової війни трошки погнута. Але тут є, де воно прищіпалося. Ось така кришка від люльки випала тільки що. Класно. Зараз її почищу, кину в хабарничку і буду продовжувати пошук. Ось така краса випала. Отже, ямка трошки більше штик. Ось тут лежала знахідка. Ось вона зараз, постараюся, щоб не розлетілася. Ось ще продовжує лежати, бачите, в грудочці. І зараз ми її розпакуємо разом з вами. Легонько дістанемо. Оп, відбиточок. І це у нас копійчушка. Копійка, монетка. Трошки зализана. Зараз протру. Ну, я вже бачив, хочу вам показати. Це один край цирок. Ось. Бачите, 1858 або 856 я бачив. Довго тут пролежала, патина класна. Видно, що за життя вже з'їджена, затерта. Дуже часто ходила або в великому гаманці була, де багато було монеток. І вони затирались одна до одної. А ми продовжуємо наш пошук.
Отже, переїхали ми на інше поле. Зараз будемо виходити, вже пообідали. Зустріли тут також пошуківця. Я підійшов до нього, поцікавився, як в нього успіхи. Ну і скажу вам, перспективне поле, оскільки він тут знайшов дві срібні монети. Три крейцера 1837 року Франца Йосифа. І також три крейцера 1687 Леопольда. З чим я його привітав, власні знахідки, він вже поїхав додому. Ну і зараз ми подивимося, що нам буде випадати тут. Оля ходила з Томом, каже, вже має один гуцик і три монетки. Ну і в мене ось невелика ямка, орієнтовно сантиметрів 10-12. І ось я зараз фокусується. О, бачите, в грудочці лежить. Зараз подивимося, щось мідне і дуже-дуже сумно, тому що не видно нічого. Зараз постараюся трошки промити і вам покажу. Отже, це один крейцерок 1800-х років, ось так, буде краще видно. Одиничка просвітила себе, проявила, який рік не видно. Грунт тут важкий, бачите, монетки в такому стані випадають, але нічого, це приємно, за стільки часу супер. Я задоволений, я радий, що вирвався на коп, і сподіваюся, будуть хороші знахідки. Поки сигнал шукав, вже ямку закинув, і ось є монетоска, походу буратінка. Ну, не видно, з'їджена, втрачена часом і окислами. Але по розмірах буратінка. Що підтверджує теорію, що тут було середньовіччя. І тому той пошуківець знайшов тут срібло. А ми продовжуємо наш пошук. Був поверхневий сигнальчик, неглибока ямка, сантиметрів 5 орієнтовно. Ось. Щось красується, а що? Зараз разом з вами подивимося. Відбиток залишився ось такий. Ну і це гудзик. Це гудзик. Звичайно, з втратами. Зараз постараюсь його промити трошки, оскільки візерунок якийсь проглядається. Вушка немає вже. Ну, але це нічого. Зараз вімкнуся знову. Отже, так як я казав, візерунок є. Зараз фокусую. Ось, бачите, лев. Такий гудзик мені з левом не попадав. Кому попадав і хто знає, що за гудзик, підкажіть, будь ласка, буду вдячний. Ну, а ми продовжуємо наш пошук. І зараз, до речі, вімкну інтернет. Подивлюся, чи немає тривоги. Оскільки було чути потужний вибух, у зв'язку з чим він мені невідомо. Ось, ямку вже закинув, було вштик, а з неї випала монетка. Ось така, велика, кругла. Зараз подивимося, що за монетка. А, якщо я не помиляюся, клас. Хоч би я не помилився. Зараз я її протру і вімкнуся. Отже, я трошки помилився, я думав, побачив орла і думав, що можливо рейсмарки по Другій світовій, але ні. Це один крейцер 1860 чи 80, є рік, 80 якийсь там, чи 60. Тут залипше, з втратами. І це монетка по Австро-Угорщині за правління Франца Йосифа. Продовжуємо наш пошук. Отже, був у мене сигнальчик такий непевний, 22-24. Думав, що алюмінієвий дротик, ось тут неглибоко. Тут знайшов. Ось Оля вже розглядає, що це таке. Всім привіт. Оля вже розглядає, і це, походу, якась підвіска була. Дивіться, яка класна. Ось, у вигляді ромбіка. Тут навіть камінчики, бачите? І ось вушко було.
Ну, вперше випадає нам таке. Хто знає більше, підкажіть. Будемо дуже вдячні. Але коп починає радувати нас. Знахідка хороша, цікава, інтригуюча. Цікавий, який період. Отже, ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Із глибини півштика, орієнтовно 10 см. Ось така тут земля, вона не розсипається, вона тверда. Є хороший сигнальчик, ось він в грудочці. Зараз подивимося, що це воно. Достатньо класно било. Так. І що у нас там? Ай-яй-яй. Дивіться. Це монетка. Але що з нею? Капець. Перший раз таке. Вже попадали простріляні. Можливо, на цій також практикувалися. Капець. Це, походу, 50 грош. Друга річ посполита. Ну, але жесть. Пробито. Нічого. Кидаємо в хабарничку, продовжуємо наш пошук. Всім привіт. Вибрались нарешті ми на коп. Іду катушкою махаю. І, як завжди, це буває поверхневий сигнал. Якби без катушки, то не помітила би. А так, то ось лежить. Дістаю. Я ще сама, до речі, не дивилась, що це. Так, мені потрібен фокус. Ось. Це, я так розумію, має бути ось так. Тут є, кудою воно закріплялося, але без закріпки. Не знаю, що це, можливо, ви підкажете, але гарна річ. Отже, зі штика до нас додається ще щось одне кругле. Це, походу, також монетка. Та, монетка. Ну, цікаво, що? Радянський Союз. 5 копійок. Якогось там. 1980 якогось року. Той період вже наближувався до розпаду тої терористичної держави, до того тирану, який катував наш український народ. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Привіт! Ось такої ямки. Реально на штик. Ледве дістала, бо ґрунт дуже тяжкий. Попався мені ось такий гудзичок. Зараз фокусується. З левчиком. Я їх вже трішки почистила. Тут є надписи, але обломаний вушко обломане. Надписи я потім почищу. І покажу вам. Але знахідка гарна. Вперше мені трапляється такий гудзичок. Думаю, це щось зв'язане з Галичиною. Ну що ж, іду далі. Ледве знайшов чергову знахідку. Ось вона, малесенька. Буратоска. З 1600-ті роки. Ось така. І починається легонький дощ. Кажуть, дощ до срібла. Перевіримо цю теорію. Можливо, дійсно, щось срібне випаде комусь з нас. Ставимо хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ось такої неглибокої ямки. Думаю, сантиметрів 15. Під дрібненьким дощиком виколупала я сигнал. Він був у мене дуже змінний, нечіткий, але якщо ви вже бачите, там щось лежить. Я ще не розпаковувала. Зараз разом з вами подивимося, що це. Ой, це гудзичок. Так, сподіваюсь, вам видно. О, так він з орлом. Ще й в гарному збереженні, бачите? Зараз подивимося, вушко є. Боже, яка краса. Давно в такому гарному сахранчику я не знаходила таких гудочків. Так, зараз я його почищу і вімкнусь.
Отже, не встиг відійти, ну, буквально метрів 5 від тамтої ямки. І ось знову сигнал. І знову монетка. Ну, я думаю, що це Річ Посполита, друга. Один грош, та я не помилився. Це один грош, друга Річ Посполита. Збережено в хорошому стані, таке достатньо. Ось. Ну, рік зараз не скажу, а можливо скажу, зараз глянемо. 1925. Ставимо в хабарничку. Нехай лежить. І продовжуємо наш пошук. Ну от, я його трішки вичистила. Видно, повністю гарно збережений урел. Це Польща в нас. З цієї сторони гарне вушко. Надписів я поки що ніяких всередині не бачу. Але я думаю, треба його добре почистити. Бо от зараз від камери я бачу, там щось ніби є, якийсь надпис. Дома почищу, то вже будемо краще знати. Красива знахідка. Люблю знаходити гудзички, ціленькі та шити комусохрані. Отже, один біля одного. Поряд в мене було два сигнали. Глибина приблизно штик. Ось один сигнал. Ось тут другий сигнал. Там, де лопата. Ось це випало. Не знаю, що це. Ага. Алюмінієва трубка. Чи ручка якась була. Ось така. З таким візерунком. Ось тут. Зараз фокусується. Так, трошки телефон впав, зараз фокусую. Ну. Не хоче. Ну. Ну, одним словом. Ось таке. Випало. Така трубка. Тут навіть є дірочка. О, сфокусувало, бачите? Вже текло ось. Не знаю, що воно було. Потім помию. Подивимось краще, що могло бути. Поки що залишаю, беру з собою. І другий сигнал ось тут в грудочці. Ось, і це, походу, Радянський Союз. Так, це Радянський Союз. Куди подеш? 2 копійки я вже побачив. 2 копійки 1957 року. Ставимо в хабарничку все і продовжуємо наш пошук. З такої неглибокої ямки, максимум сантиметрів 5-8, дісталась мені така маленька копієчка. Кажуть, дощик до срібла. Зараз дощик накрапає, але це явно не срібно. Вона тонесенька, як бачите, маленька. Зовсім незрозуміло. Дуже схоже по розмірах на буратоску. Ну, але вдома помиється, то буде видно. Кладу в хабарничку, йду далі. У мене знову чергова копієчка. От щойно її розпакувала. Бачите, тут ще відбиток є. Зараз разом подивимося, що це. Звичайно, якщо буде видно, бо земля масляниста налипає і тяжко роздивитись. Зараз спробую її почистити і вам показати. О, з глибини штик, викинув щось кругле і велике. Ось воно. Ось воно, ось воно, ось воно кругле і велике. Зараз легосенько помию і подивимось, можливо, це три крейцера 1800-го, а можливо, якась інша монетка. Я не помилився, це три крейцера 800-го року, я легосенько їх промив, оскільки поролон не вологий, достатньо, то не буду відмивати, поставлю так і вже підійду до машини, тоді водичкою промию їх.
Сподіваюся, збережені вони чудово, оскільки ось тут проглядається красиво тройка, орел. Це є Австро-Угорщина, для тих, хто не знає, 1800 року. Продовжуємо наш пошук. От я її почистила. Проте, на жаль, мідний кругляшок залишиться просто кругляшком. Не ідентифікованим, вбитим, чи часом, чи хімією. Але це копійка колись була. Знахідка приємна, але хотілося б краще. Шукаю далі. Помаленьку йдемо до машини, і зі штика випадає ще один круглячок. Ось він. Ось він, ось він, ось він, дивіться. Який красивий, мідний, затертий. Ось бачите, затертий. Але по розмірах це один крейцерок 800-х років. Ну клас, клас. Монетки попадають. Це радує. Ой, фокус. Фокус втік від нас, нічого. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. У мене ще один монетний сигнал. Ось ямка. Отут в мене дуже сигналить. Дуже переливається. 32-42. Зараз будемо шукати, що тут. Угу. А я відставила катушку. О, тут щось є. І здається, це монетка. Так, це монетка таки. Але знову ж така залипла. В землі маю на увазі. Ну, фокусуюсь. Ось, бачите? Красива ціленька. З гарною зеленою патиною. Зараз я спробую її почистити, щоб ми з вами хоча б здогадалися приблизно, що це в нас. Як на мене, це, напевно, 2 гроші. Так, он видно. Стандартний для них окрас зовні. Тут має бути в нас орел видно, хоча його не дуже видно. Так, це грош, польська монетка. Кладу до хабарнички, йду далі. Фу, ямку закопав, але не глибоко лежало. Ось, ще більше прокопаю. Є хороша знахідка. Не знаю, що це. Кругле, але з вушком. Ось тут. Ось воно. Так, фокус прийде. Ось сфокусувало, бачите? Або медалька якась, або ладанка. Скоріше за все ладанка, тому що вушко маленьке. І ладанка мідна. Зараз постараюся трошки протерти і вам покажу. Отже, це ладанка. Не знаю, зараз фокусує чи не сфокусує, бо я підсвітки не вмикав. Не видно, не фокусує. Зараз постараюся вімкнути підсвітку і тоді вам покажу. Ось підсвіткою сфокусувало. Ось, дивіться, друзі. Це ладанка, я легосенько її помив. Не хочу дуже вимивати. Вже краще водою легосенько тоді. Але дивіться, яка класна, велика. Супер, супер. Ставимо в хабарничку і йдемо до машини. Оскільки вже смеркається помаленьку. І потрібно збиратися з поля, аби з фонариком не ходити. Ось там я була, знайшла тільки грош. Пройшла зовсім недалечко. У мене тут невелика ямка. Шукала я довго. І знайшла я ось таке щось малесеньке. Спочатку думала, що це буратоска. Але для буратоски вона надто маленька. Вбита повністю з однієї сторони. Ось тут вона лиса, без надписів, без малюнків, без нічого. Ідентифікувати тяжко. А з цієї сторони по краям видно, що є якісь надписи. Я думаю, вам через камеру також має бути видно. Але що воно таке, я уявлення не маю.
Воно явно менше, ніж Буратоска. Якщо ви маєте здогадки, що це могло би бути, або знаходили щось таке, підкажіть, будь ласка. І знову з невеликої ямки, ну, максимум на долонь, випадає в мене копієчка. Але вона зігнута навпіл, як ви бачите. Зараз викусується. Ось. Що це таке? Не знаю. Наразі я знаю, що це не срібна монетка. Хоча такий дощик, що могла би бути срібною вже. Схоже, все-таки на буратосочку ця. На більше, ніж попередня моя. Ну, а там почищу, буде видно. Кладу хабарничку, хай відмокає. Ну, і рухаюсь далі. Як то кажуть, іду до машини, нікого не чіпаю. Із такої ямки на півштика, зовсім незрозумілим сигналом, та ще й пройшлася лопатою, випадає мені ось така пряжечка. Видно, що звідси сюди мав іти язичок. Наразі його немає і не знаю, я ще не продзванювала ямку, можливо, і є тут. Пройшлася, звичайно, лопатою, краще не придумаєш. Але мені здається, що вона мідна. Ось така красива, невеличка пряжечка. Ну що ж, рухаюсь далі. А раптом мені в останньому сигналі біля машини щось так красиве випаде. Ну не дійду я ніяк до машини. З такої невеличкої ямки. Ну реально на сантиметрів 5. Під дощиком. Бачите, вже на катушці як крапає. Попадається мені ось така копієчка 1897. Я її називаю цариця всіх полів, принаймні тих, що навколо Львова, бо на яке би поле я не поїхала, я завжди їх знаходжу. Сьогодні це в мене вже, напевно, друга така. Все, напевно, прийдеться вимикати апарат, тому що темніє. Бачите, яка краса у нас, а може і не бачите, ні, бачите. Ходимо і ходили сьогодні по зібраній сої. Дощ крапотить, тому, напевно, вимикаю апарат. Вам дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І якщо знаєте відповіді на питання про наші знахідки, які ми не ідентифікували, то пишіть. Будемо вдячні. Щойно з вами попрощалась. Збоку махнула, а в мене ось такий сигнал. Думала, просто якесь малесеньке кулечко, можливо, до якоїсь техніки, може ще щось. А виявляється, це тонесеньке, малесеньке колечко. Я називаю бідняка, бо воно мідне. Але це, скоріш, зносила дівчина, бо воно тонесеньке і дуже тендітне. Не фокусується, я вам так спробую. О, ось так краще. Маленьке-маленьке. Але це таке колечко. Все, тепер навіть не буду перевіряти ямку. Вимикаю і йду до машини. Все. Коп, пошук артефактів на сьогодні завершено. Золота, срібла, шкода немає, але нічого. Ми задоволені, особливо знахідками. Те, що ладанка, я думав, це не ладанка. Це медаль, я вже помив, як обіцяв. І зараз перейдемо до перегляду наших знахідок. Ви самі побачите. Так, переходимо до перегляду наших знахідок. У мене в загальному 13 монеток. Ось цих. Снайпер хороший попався. 50 грош прострілив. 1023 року. Ну і, як я обіцяв, помив. Три крейцера 1800 року. Стан просто бомба, патина супер. Ось ця підвіска. Тут всюди камінчики. Зелені мали бути, я так розумію, по кутах. І решта білі. Білих 8 і зелених 4. Ось така класна підвіска випала мені. Кришка від люльки. Ось таких два гудзика. Орел і лев.
Так, о, ось так. Левчик. Ну і, як обіцяв, не латинка, а медаль. Може, бачите? Франц Джозеф з короною. Хто знає, що за медаль, підкажіть, бо я не знаю, перша така зустрічається мені. Ну і в Олі сьогодні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 монеток. 1, 2, 3, 4 гудзики. Також випав її левчик. Бачите? Ось маленький. Меншого розміру. Ось така латунна пряга. Таке колечко бідняка. Ось така зірка, я забув, де вона кріпилася. Якщо не помиляюся, по Другій світовій вона йшла. І... А, орел Польщі. Повністю цілий, класно збережений. Ну і також ось така в мене штучка випала. Незрозумілий антураж. Ну і волі. Ось від підсвічника вниз. Все, дякую вам за перегляди, за коменти і лайки. До нових зустрічей!